12 найкрасивіших пляжів з усього світу – Майя Бей, Кофіфі, Таїланд. На цьому пляжі знімали фільм «Пляж», в головній ролі якого Леонардо Ді Капріо. Вапнякові гори, які оточують білі піски та небесної краси море, покриті зеленню та мангровими заростями, закохують в себе з першого погляду. Пляж Асате, Вірджинія. Цей пляж належить диким коням та різноманітним видам птахів, а білуваті піски де-не-де покриває пелена високої трави. Пляж рожевих пісків, острів Харбор, Багам. Піски цього пляжу мають таке своєрідне забарвлення завдяки коралам, камінню та черепашкам. Рожевий пляж чудово контрастує з аквамариновим кольором моря. Цей куточок славиться своїми розмірами, в деяких точках його ширина сягає 3000 метрів. Пфайфер Біч, Каліфорнія. Фіолетовий пісок робить цей пляж одним із найкрасивіших. Він також відомий своїми скелястими бухтами. Байя де Санчо, Бразилія. Цей пляж покритий білим піском. Він омивається кристалічними водами і оточений скелями, покритими пишною рослинністю. Пляж Вайтхевен, острів Вітсанді, Австралія. Цей чистий сліпучо-білий пляж дуже популярний серед туристів. Кава Бей, Південна Африка. Цей пляж на березі Індійського океану, встелений зеленими пагорбами та скелями. Гляньте на отвір в пливучій скелі, він ніби врізається в море біля гирла річка Мбако. Потом Бей Барбадос, ніби захований. Незвичайної краси пляж оточений кораловими скелями. Біля них в морі іноді відпочивають кити та черепах. Пляж Кавентіш, острів Принца Едуарда, Канада. Своїми скелями з піщаника, дюнами і кремово-білим піском Кавендіш надихнув автора на створення деяких сцен знаменитої серії книг «Анна із зелених дахів». Пляж Балос, Греція. Барвиста лагуна захоплює. Пляж знаходиться недалеко від Кісамоса на Криті. Вайнглес Бей, Тасманія. Пляж – частина національного парку Фрейсінет. Він став відомим завдяки утворенням з рожевого граніту та мальовничим зеленим мором. Пляж Ребіт, Лампедуса, Італія. Цей пляж із білими скелями та голубуватими водами надзвичайно популярний серед туристів. До того ж, тут можна побачити дельфінів.